Схему з продажу підроблених експрес-тестів з негативним результатом на COVID-19 викрили поліцейські на Закарпатті. Торгували фальсифікованими довідками працівники Мукачівського автовокзалу, а клієнтами були пасажири міжобласного та міжнародного сполучення. За даними поліції, покупці на території вокзалу отримували підроблений документ всього за 350 гривень. Жодних медобстежень вони не проходили. Застали працівників вокзалу на гарячому, тобто безпосередньо під час збуту такої довідки. На місці події вилучили ряд таких довідок, які зараз є речовими доказами. Їх, звичайно, скеровано експертом для дослідження. Зараз за цим фактом відкрили кримінальне провадження за статтею 358 Кримінального кодексу України. Тобто йдеться про виготовлення і збут підроблених документів. Окрім цього, зараз встановлюються і особи, які встигли придбати і скористатися цими підробленими документами, оскільки за це також передбачена кримінальна відповідальність за цією ж статтею, тільки за частиною четвертою. І, звичайно, встановлюються інші особи, які можуть бути причетні і були співучасниками цього злочину.